Вітаю! На відкритому новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Другий день поспіль, як на пороховій бочці. У Кривому Розі вкотре замінували школи міста. Діти до кінця тижня пішли на дистанційку. Від них лякаються тварини, а люди калічаться. В Україні за петицію про заборону салютів вже проголосували майже 13 тисяч людей. Свято цілющої води. Як у Дніпрі водохреще празникували. Про це та інше більш детально. 3 дні на дистанційці. До кінця тижня учні криворізьких шкіл навчатимуться онлайн. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговому засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Кривого Рогу. Все через системні повідомлення про замінування освітніх закладів, які надходили протягом останніх 2 тижнів. Водночас дитсадки та позашкільні установи працюватимуть у звичайному режимі. Громадський порядок в 6 районах міста охоронятимуть нацгвардійці, поліціянти та працівники патрульної поліції. На дистанційну форму навчання переходять лише школи. Заклади дошкільної освіти – це наші садочки, позашкільної освіти – це центри дитячої творчості, спортивні школи – будуть продовжувати працювати в звичайному режимі. З сьогоднішнього дня спільно з працівниками Національної поліції особовий склад Національної гвардії прийде для патрулювання визначений час приближених територій шкіл, навчальних закладів, вищих навчальних закладів та медичних закладів для охорони громадського порядку. Справа на 3. У Кривому Розі правоохоронці викрили схему безконтактного збуту метадону. Наркобізнес організувала 31-річна мешканка Черкаської області, яка на Дніпропетровщині співпрацювала з 2 чоловіками. Вони приймали замовлення, а після отримання грошей розвозили наркотики, закладали їх в різних частинах Кривого Рогу та повідомляли покупців про місце розташування схованок. При обшуках правоохоронці вилучили підготовлені для закладок наркотики, мобільні телефони та банківські картки. Вилучили і автомобіль, яким користувалися закладники. Зараз вирішується питання про повідомлення 2 чоловікам про підозру та збираються докази для притягнення до кримінальної відповідальності організаторки наркобізнесу. Ледь не випала з 5-го поверху. Днями патрульні Дніпра отримали виклик про те, що на балконі будинку на Слобожанському проспекті повисла жінка і благає про допомогу. На місці інспектори виявили, що 81-річна пенсіонерка перелізла на балкон сусідів і зачепилась за металеву огорожу для квітів. З пастки жінку благополучно визволили. Тягніть, ще чуть-чуть. Все, стой. Давайте на кого. Спасибо, хлопці, спасибо. Майже 13 тисяч нових ковід-хворих в Україні виявили за минулу добу. Це на 4 тисячі заражених більше, аніж за попередню добу. Вдвічі зросла і кількість ушпиталених. На лікарняні ліжка потрапили понад 2400 пацієнтів. Водночас число тих, хто подолав недугу, в рази менше, ніж кількість тих, хто підхопив вірус. Сьогодні це 5413 людей. І маємо плюс 414 нових інфікованих ковід на Дніпропетровщині. Майже втричі менше людей подолали хворобу – 135. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Медики констатують, йдуть вгору як цифри заражених, так і число смертей від ускладнень. За попередню добу в області померли 19 мешканців. Це найвищий добовий показник в Україні. Найбільше нових випадків корони – у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Тим часом понад 21 тисяча людей на Дніпропетровщині вакцинувались від коронавірусу 3 дозами. Люди працездатного віку від 40 років до 59. На сьогоднішній день у нас вже отримало більше 19 тисяч людей бустерну дозу. Абсолютно в усіх пунктах щеплення, будь-яка мобільна бригада, якщо це масово більше 50 осіб, і будь-яка компанія чи організація бажає, щоб до них виїхали, теж вийдуть і проведуть бустерну вакцинацію. Бустерна вакцинація здійснюється МРНК-вакциною, Модерною чи Комірнаті Pfizer.
І від сьогодні Кабмін скоротив термін дії ковід-сертифіката. Тепер він діятиме майже 9 місяців. Скорочувати термін дії документів про щеплення також вже почали і країни Євросоюзу. Тепер всі, хто отримав щеплення до квітня і не зробив бустерну дозу, автоматично потрапляють у категорію невакцинованих. Замість 2 минулого тижня від сьогодні 5. Стільки регіонів перебувають зараз у помаранчевій зоні епідемічної небезпеки. Найважча ситуація на Івано-Франківщині, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Там зафіксували 3 критичні показники – число нових випадків, рівень та динаміка госпіталізацій. У Рівненській, Сумській та Чернівецькій областях критичні дані за кількістю заражених, а на Львівщині практично щодня росте число ушпиталених. Травмувались, швидка доправила вас до медзакладу, а там лікарі вимагають платити за медикаменти та дослідження. Звертайтесь до правоохоронців, радять у Нацслужбі здоров'я України. Якщо лікарня має договір зі службою, то має надавати послуги безкоштовно. Безоплатними, зокрема, є медикаменти, хірургічні операції, реабілітація та лікарський і сестринський догляд. Зазвичай швидкі доправляють травмованих до медзакладів, які мають договори з НСЗУ. Але якщо людина може пересуватись самостійно після травми, то має дізнатись, у якій лікарні зможе отримати безоплатну допомогу. Якщо, наприклад, людина в такому стані, що вона сама може дійти до лікарні, потрібно звернутися на телефон 1677, нашої гарячої контакт-центр, і там підкажуть, до якої лікарні треба звертатися, яка законтрактована. Пожежі, відірвані пальці та перелякані тварини. Українці збирають підписи за петицію, які вимагають заборонити ввезення, продаж та використання піротехнічних виробів. Головний аргумент – салюти та петарди завдають клопоту і людям, і тваринам. Піротехніки-любителі нерідко платяться травмованими очима та скаліченими руками. А домашні тварини лякаються і навіть можуть померти. Які шанси в петиції та чи потрібна заборона піротехніки, думки збирала Анастасія Вільхова. Багато обіймів, заспокійливе та посиденьки вдома. Так святкує Афіна. Це африканська левова гонша. Та не дивлячись на великі розміри, вибухи для неї – неабиякий стрес. Начиная где-то вот с конца ноября, начала декабря, мы начинаем принимать успокоительные для того, чтобы животное менее стрессовало в новогоднюю ночь. Как правило, у нас 12 часов начинаются выстрелы салютов, мы сидим, обнимаем собачку, мы ее держим, потому что все-таки, несмотря на успокоительные, она еще нервничает. Бывает такое, что некоторые люди закрывают собаку в ванной, чтобы меньше было, света в окнах, и собака не видела залпов этих... Різні методи вибирають для того, щоб собаку обезпечити. Нерідко вибухові розваги можуть призвести до такого переляку, що тварина просто тікає світ за очі. Коли собака відчуває такий стрес, вона біжить, не бачить куди, і, звісно, вона втрачає слід. І після новогодніх праздників, к сожалению, у нас дуже багато в соцсетях об'явлень, що збіжала собака, потеряна собака. Стрес для тварини – це не єдина причина створення петиції. Разом з цим у документі йдеться про недоречність таких веселощів, коли на сході України військові дії. Це дуже негативно впливає на людей, яких була пошкоджена психіка під час бойових дій, людей, які жили на території окупованих, на жаль, територій, які стикалися з тими загрозами для життя, які також супроводжуються такими ж дуже схожими світловибуховими ефектами. Мирне населення навряд чи зрозуміє, що відчувають люди, які були свідками бойових подій на Сході. Ті, що ховалися у льохах від обстрілів або давали відсіч окупантам на лінії фронту. Для них салюти не свято, а нагадування про війну. Паніка, це нерозуміння, це втрата орієнтації в просторі. Це дуже в такі от ситуації, коли чують люди вибухи, вони навіть можуть там ховатися просто там на вулиці під якісь там засоби, які можуть їх захистити. Тобто, це виглядає дивно для мирного населення, але це травма, і тому люди це так роблять.
Медики ж зазначають, нерідко горе піротехнікам приходиться платити власним здоров'ям. Постраждати від іграшок можуть і випадкові перехожі. Відірвані пальці, вибиті очі, опіки та рвані рани. З такими травмами найчастіше стикаються лікарі. Та не тільки маленькі бешкетники та чоловіки потрапляють із травмами. Цьогорічна статистика свідчить, з 3 пацієнтів, що потрапили до 16-ї лікарні 31 грудня, одна жінка в декреті та одна студентка. Яскраво, фейерверк, там дуже нібито весело. Але по факту це травматизм, причому травматизм, який пов'язаний з опіками, опіками відкритих частин тіла, тому що це взимку проходить, ну, як правило, це очі, обличчя, кисті. Петиція була створена 28 грудня та на сьогодні набрала вже майже 13 тисяч голосів. Якщо до кінця березня вдасться зібрати потрібні 25, то вона потрапить на стіл до президента. І тоді вже, чи заборонять вибухові розваги, слово за гарантом. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». Стильним та безбар'єрним. Такий має стати після модернізації опорний ліцей у Божедарівці Кам'янського району. Будівельники вже запустили систему опалення, монтують електрику та пожежну сигналізацію. У закладі осучаснять класи, харчоблок та спортивну залу. А поряд з ліцеєм облаштують житло для вчителів та приміщення для гуртків. Божедарівський опорний ліцей капітально ремонтують вперше за 40 років. Роботи у розпалі. Будівельники вже обшили стіни будівлі гіпсокартоном, наразі завершують шпаклювання. Систему опалення вже випробували. На фініші – монтаж пожежної сигналізації, системи вентиляції та електромереж. Незабаром підрядники встановлять також двері у класних кабінетах та почнуть фарбувати приміщення. Цвітов много, і будуть і красні, і сині, і оранжеві. Проєктувальники вибирають такі цвіта, щоб вони не роздражали глаз дитини. Тобто буде робоча стіна, на якій буде висіти доска, буде в цвіт двері. Тобто, скажімо так, кожен клас буде індивідуальний. Навчальний заклад зроблять безбар'єрним. Ганки з пандусом, ліфт та відсутність порогів у кабінетах. Приведуть до ладу і спортивну залу. Її оснастять сучасною вентиляційною установкою, а підлогу застелять спеціальним неслизьким глінолеумом, стійким до ушкоджень. Осучаснять і харчоблок. На склад вже завезли нове обладнання для їдальні та предметних кабінетів. Підлога краще, бо діти пересипалися через лінолеум. Багато вже він вижив своє. Після ремонту очікуємо зайти в повністю оборудований клас. Світлий, теплий, приємний для глаз дітей, щоб діти могли там гарно себе почувати. Хотілося б прийти в школу в оновлену, переступити поріг з дітьми і учителями, але я не можу так на даний момент, тому що я учуся останній рік в цій школі. Хотілося б в оновленій школі побувати, а так нічого, я не переживаю. У мене тут брати будуть вчитися. Думаю, що їм сподобається, вони будуть з захопленням вчитися. Торік на Дніпропетровщині модернізували 6 шкіл та 2 дитячі садочки. Осучаснення продовжується і в 2022-му. Божедарівський ліцей – один із перших об'єктів, які почали проводити до сучасних освітніх стандартів у новому році. Після проведення капітального ремонту діти будуть ходити до яскравого, сучасного і, головне, безбар'єрного освітнього простору. А також у цій школі з'явиться школа робототехніки. Для цього вже закуплене сучасне освітнє обладнання. Це і 3D-принтери, і комп'ютери. Поряд із навчальним корпусом зараз модернізують одноповерхівку. Там облаштовують житло для вчителів та кімнати для дитячих гуртків. Нині у Божедарівському опорному ліцеї понад 400 учнів. Поки в закладі триває ремонт, вони навчаються у пристосованих приміщеннях громади. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Долар додає в ціні, гривня втрачає позиції. На початку січня курс національної валюти почав падати. Гривня ослабла по відношенню до долара майже на 3%. Експерти кажуть, економічного підґрунтя в цьому немає. Причина, ймовірно, військова загроза з боку Росії. І якщо ситуація погіршуватиметься, гривня продовжить падіння. Вже зараз курс долара побив річний максимум, який зафіксували торік, 23 січня. Тоді долар досяг позначки 28 гривень 25 копійок. 19 січня 2022-го в обмінниках Дніпра за долар правили 28,50. Водночас на сьогодні Нацбанк України встановив офіційний курс гривні на рівні 28 гривень 41 копійка за долар.
Водохреща – найбільший завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. За історією, в цього дня Іван Хреститель провів хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. З того часу вважається, щороку 19 січня вода у водоймах стає цілющою, а купання в цей день змиває гріхи та загартовує організм. Як пройшло свято хрещення Господнього у Дніпрі, Марія Трибушенко бачила. Зараз на вулиці -5, а температура у воді +1 градус. Та це аж ніяк не лякає охочих пірнути в воду. Тут сьогодні є як і досвідчені моржі, так і ті, хто прийшов вперше. Для Наталії Ващук занурення у воду на водохреща – традиція. Жінка пірнає в воду вже 14 років поспіль. У користі крижаного купання переконалася на власному досвіді. Каже, це зміцнює і тіло, і дух. Звісно, я немножко кожен раз переживаю, немножко, мені, звісно, холодно. Але коли я виходжу, от зараз мені жарко. Помагає не боліти, за 14 років я не заболіла ні разу простудними заболіваннями. Любителів поплескатися у воді на Монастирському острові зібралося чимало. Одні прийшли, бо вірять, таке загартовування додасть здоров'я на весь рік, інші – аби змити гріхи. Як водичка? Отлично. Дуже добре, всім рекомендую, вже 5-й раз, як я ныряю. Прохладненько, але чувство того, що я це зробила, для мене це согріває. Утром проснувся і вирішив, що треба спробувати. Холодно, але приємно. У Дніпрі цьогоріч для купання облаштували 4 локації – у парках Сагайдак та Придніпровський, на Монастирському острові та на озері, що на житловому масиві «Червоний камінь». Везде службами, відповідно, було водолазами перевірено дно, були взяті проби води, отримані чудові результати, після чого ми підготовили локації, щоб людям було удобно прийти і прийняти, так сказати, водні процедури. На варті безпеки та порядку зранку і аж до заходу сонця чергували рятувальники та швидка. Скажемо, щоб все було добре у воді, це наша, так сказати, основна задача. Відстань зазвичай там не більше, ніж по пояс, вважається, якщо це не від берега. І людина повинна підходити туди вже підготовлена. Після занурення пірнальників зігрівали глінтвейном та гарячим чаєм. Раз, два, три! Ми дружна сім'я! Раз, два, три! В любое время года наш девиз – холодная вода! Марія Трибушенко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». А військовослужбовці повітряного командування «Схід» традиційно на водохреща продемонстрували загартованість тіла й духу. Пірнали у Дніпро поблизу Чаплів. Капелан отець Мар'ян освятив води, першим в який увійшов командувач з'єднання генерал-майор Іван Теребуха. Для захисників обряд на водохреща, окрім звичного, має свій сакральний зміст. Цей день ми перевіряємо себе на міцність, на міцність духу, на міцність тіла. Це зайвий раз ми собі доводимо, що ми можемо переконати себе і перебороти себе, зайти у цю холодну воду і перемогти будь-якого ворога, який буде зорятися на нашій землі. Слава Україні! В 10-ро більше. Такі тепер штрафи за шкоду природі. Оновлену постанову прийняв уряд. Тепер правопорушникам доведеться сплатити неабиякі суми. Переглянули такси, що діяли з 2013 року. Тож у національних природних парках та біосферних заповідниках все ще можна збирати гриби та ягоди. Але лише для власних потреб, а не на продаж. Та за зламане дерево доведеться заплатити до 86 тисяч гривень. А вбивство плямистого оленя обійдеться в 305 тисяч. Такі збільшення штрафів через те, що збитки порушників не лякали та не допомагали ліквідувати наслідки протиправних дій. Про це в прес-центрі відкритого розказав адвокат Олександр Носик. Ці штрафи стосуються тільки природно-заповідного фонду, тобто, який у нас складає 6% від всіх територій. Це не стосується іменно всіх лісів. Если вы хотите пойти в лес, собрать там грибы, ягоды и просто погулять, даже в заповедном фонде, человек всегда может
пользоваться ресурсами, это его право. Зроби фото, отримай приз. У Дніпрі до Дня музейного селфі стартувала акція «Museum Selfie Day». Дніпровський національний історичний музей імені Яворницького вже у восьме пропонує до неї долучитися, аби всі охочі могли поборотися за призи. Більш детально у студії відкритого про акцію розкаже куратор проєкту Дмитро Мурадов. Вітаю вас в нашій студії. І я вітаю вас. Тож, Дмитре, розкажіть, будь ласка, детальніше про акцію «Museum Selfie Day». Ну, ця акція зародилася в 2014 році. У січні місяці британка Мар Діксон запропонувала, ну, більш, скажімо так, молодому поколінню прийти до музею в цей день і зробити незвичне фото. Не просто на фоні експонатів це не роблять зазвичай, а зробити селфі. Бо якраз у 2010-2012 роках селфі набуває популярності. Музеї України дізналися про цю акцію лише через рік, у 2015 році. Причому випадково я займаюся музейним сайтом і соціальними мережами ще з 2005 року. І один з таких наших ресурсів – Український центр розвитку музейної справи опублікував інформацію про те, що 21 січня 2015 року закликаємо всі музеї України залучитися до цієї акції. Так як уже часу у мене не було, щоб це прорекламувати, запостити якісь там, якусь статтю в мережу, то я попрохав співробітників нашого музею та його відділів долучитися до цієї акції. Тож вже 8 років поспіль Дніпровський національний музей імені Яворницького радує містян акцію. То як виникла ця традиція? Ця традиція виникла, як я вам сказав, у 2015 році. Наш музей перший залучився. Ми якби не сподівалися, що вона буде продовжена, а потім мер Діксон, британка, яка заснувала цю акцію, опублікувала пост у Твіттері про те, що вона набула широкої популярності. Які умови конкурсу, як ви визначатимете переможців? У нас кожного року була своя система визначення переможців. То за кількістю вподобань та лайків тієї чи іншої фото, то за системою Random.org. Але, скажімо відверто, у нас не так багато приходять людей робити селфі. Тобто у нас так багато бажаючих, тому ми вирішили і цього року зробити ставку на вподобайки. Тобто люди будуть робити селфі в експозиції нашого музею. Також хочу нагадати, що у нас ще є відділ «Літературний музей», меморіальний будинок музею Варницького, які також працюють. І можна також там робити селфі, обов'язково з хештегом «Museum Selfie Day» і «Днім». І ми визначимо цьогоріч переможця за допомогою, знову-таки, вподобайок. Селфі можна розміщати як на нашій сторінці музейні під анонсом, так і на своїй сторінці, але обов'язково надавати хештеги, щоб ми змогли знайти цих людей. Біля яких саме експонатів треба фотографуватись, чи акція не має обмежень? Так, з 2020 року ми вирішили внести якусь свою таку родзинку в цю акцію. У 2020 році одна з співробітниць музею запропонувала сфотографуватися в кожній залі біля дзеркала. У нас в кожній залі є дзеркало. В 2021 році був локдаун, як ми пам'ятаємо, саме у січні. І тому ми пропонували нашим відвідувачам сфотографуватися на вуличній експозиції біля чи то кам'яних ідолів, чи то військової техніки біля діорами «Битва за Дніпро». В цьому році я вирішив зробити ставку на такі ключові події в історії нашого міста, краю, регіону та України взагалом. Це чи то ювілейні якісь дати, чи то великі знакові події для нашого міста. Саме до цієї акції я в кожній залі знайшов по два, скажімо так, експоната чи експозиції, які присвячені тому чи іншому періоду, і розмістив там такі своєрідні таблички, які можемо з вами побачити в мене в руках. Це фотоапарат, який означає про те, що тут треба робити селфі. Це QR-код, який розповідає про ту подію, біля якої треба сфотографуватися. Як для прикладу, це ось в четвертій залі, це 100, в цьому році виповнюється 120 років з того моменту, як Дмитра Івановича Яворницького запросили на посаду директора нашого музею. Які призи чекають на переможців? Так, у нас з 2016 року це основний головний приз, це два квиточка на загальноєвропейську акцію «Ніч музеїв», яка відбувається в нашому музеї щорічно у травні місяці. Це один квиток на двох, це головний
буде приз і буде два заохочувальних приза. Це сувенірна продукція нашого музею та література, яку нам надає Міністерство культури та інформаційної політики України. Тож, дякую, що завітали до нас у гості. А я нагадую, що гостем студії став Дмитро Мурадов, куратор проєкту «Museum Selfie Day», говорили про акцію, присвячену Дню музейного селфі. На цьому я ставлю крапку. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.